У Черкаській обласній лікарні потребують донорів усіх груп крові. Про це повідомляють на сторінці обласної станції переливання крові. Реєстрація здійснюється у відділенні трансфузіології щодня, крім вихідних, із 8 до 10 години. А третій Черкаській міській лікарні швидкої медичної допомоги потрібні донори другої та третьої груп крові резус позитивний. Деталі за телефоном 56 29 76.